I was sitting on a very romantic terrace. Я саме сидів на дуже романтичній терасі з кількома колегами з гарним келихом вина. Один із моїх колег подивився у свій телефон і побачив, що був збитий літак. Я спитав його, що то за літак, куди він летів. І він сказав, що в Куала-Лумпур. І тієї миті я щось відчув. Я знав, що мій брат летів у Куала-Лумпур. Я зрозумів, що то був літак мого брата. Я зателефонував дружині і двом дочкам мого брата, які не полетіли з ним. І з того моменту почалася наша трагедія. Ми раді почути, що призначена дата суду, що названі імена підозрюваних. Я сподіваюся, що знайдуть більше причетних до збиття MH17. Також ми хочемо знати, хто натиснув кнопку і віддав наказ збити літак. Але 4 людини для початку – це дуже хороша новина для нас. Хоча не думаю, що вони будуть у суді. Та попри це, суд відбудеться. І для нас це є надзвичайно важливим, що коли їх навіть не буде на лаві підсудних, то суд усе одно відбудеться. Пар'є засноване для того, щоб захищати права людини, і це дуже дивно не лише для мене, а й для усіх нас. І ми не розуміємо, чому Росія, яка порушила права жертв MH17, повертається в Пар'є із правом знову голосувати. Ми, родичі загиблих у трагедії MH17, не можемо зрозуміти, чому Росія має змогу повернутися без жодних умов. Повертаючи Росію, вони мали змусити її співпрацювати в розслідуванні. Тільки за цією умовою вона могла повернутися. Нічого не було зроблено. Ми не розуміємо цього. Це дуже дивно для нас. Я не погоджуюся з цим рішенням, але водночас я розумію, що в Пар'є остерігаються виходи Росії, що означало би позбавлення російських громадян можливості звертатися до Європейського суду з прав людини. Але як же тоді ми? Виходить, що вони не підтримують нас такими своїми діями і таким поглядом на ситуацію. Так, вони сказали, що слід змусити Росію співпрацювати в розслідуванні, і вони сприятимуть цьому. Це добре для нас. Але попри це, як на мене, вони надто поблажливі до Росії. Ви знаєте, взагалі цей день повертає нас у ті щасливі часи до трагедії. Період до того, як усе це сталося 5 років тому, а також до страшного дня 17 липня 2014 року, коли був процес ідентифікації. Мого брата досі не ідентифікували. Він один із двох людей, кого не ідентифікували. Минуло 5 років і нічого від мого брата не знайшли. Це дуже боляче. Останки братової дружини та їхнього сина повернули, але від мого брата нічого, жодних людських останків чи багажу немає. Нічого, наче його ніколи і не існувало. Моя мати померла 3 місяці тому, і вона не могла повірити, що він помер, бо не могла попрощатися з ним. Він просто зник. Мій батько, йому зараз 86 років, для нього це також дуже болісно, бо він хоче впевнитись у його смерті, але ти не можеш впевнитися, бо немає тіла, немає людських останків. Це мій перший такий гіркий досвід – втратити одразу 3 близьких людей. Фактично їх убили, і це досі дуже боляче. Я не знаю, як упоратися з цим. Кожен день для мене – це боротьба, і, можливо, через 10 років я зможу вам сказати, як я угамував цей біль. Дуже важливо для мене знати, як саме це сталося, чому це сталося і хто це зробив. Розслідування – це надзвичайно важливо для нас усіх. Для мене дуже важливо, щоб увесь світ знав, хто відповідальний за збиття MH17. Саме тому нам потрібне рішення суду в Нідерландах і в ЄСПЛ. Це дуже важливо для нас. Я гадаю, це допоможе нам відчути полегшення.